Друзі, вітаю. Я зараз, на жаль, не можу відповідати на велику кількість меседжів та запитів. Я знаходжусь на роботі, прокинувся дуже рано, ще затемно було, бо я розрахував. Що відбувається? Я зараз везу величезну гусеницю. Ця гусениця йде на гігантський кран, розумієте? І в Вашингтоні DC, до речі, буквально за два квартали від Potomac Foundation, це де колись приїздили ці всі Береза, Тетерук, Семенченко, це де доктор Філіп Карпер розвернув бурхливу діяльність, начебто на допомогу Україні, але чим він допоміг, я так і не зрозумію, але продемонстрував українцям, що брехуни є також в американському суспільстві, на жаль. Скандалом це все закінчилося, він же там не є, якби, людиною, яка робить там ті всі операції і движення. Так, поліцейський за мною став. Тут щось сталося, я в шаленому трафіку. Летіли і пожежні машини, і швидка допомога. Вже хтось щось тут намутив. Ну, я так собі розрахував, що мені треба було 2 години до місця, але я додав ще 48 хвилин на трафіки, тому що це Вашингтон, це столиця, тут зранку і ввечері робиться казна що. Справа в тому, що це дуже-дуже зайняте якби район міста, да? Tyson's Corner. Зовсім поруч, там десь міль 5 до штаб-квартири ЦРУ. І для того, щоб вивантажити цю гігантську гусеницю, вона важить скільки там, 30 тонн, да? І ще одну, бо їх 2, зрозуміло, да? Для цього будуть перекривати вулицю. Тому я стояв фактично добу, чекав, коли я якби маю право приїхати, тому що, ну, стояти там нема де, паркуватися там нема де, і треба чітко, поліцейський поїхав, і треба чітко приїхати з 9 до 10 ранку. Залишилося 30 хвилин, залишилося 13 миль, що за звичайною швидкістю було б ще 13 хвилин, ну, і за трафіку, я думаю, що я ще тут хвилин 40 проваландруюсь. Тому, друзі, я вибачаюсь за те, що я не можу зараз, фізично, фактично не можу читати ваше повідомлення, відповідати на ваші запитання. Всіх вітаю. Значить, що зараз відбувається? Служба брелків України вирішила електорату та діючому президенту черговий раз поцілувати у сраку. Причому, ви бачите, як це спішно вони зробили, вони навіть не встигли якби підготуватися як треба. І вони оголосили про те, що припинено діяльність страшної екстремістської організації під назвою УНА та під назвою УПА. Вони вже, розумієте, вони вже як НКВС, вже УПА у них екстремістська організація. І якийсь там, ну, я подивився на це все, я потім зроблю жартівливий етер для того, щоб підтримати трошки дух, в когось може впав за цей час. Я дуже прошу всіх нічого не сприймати занадто емоційно. Дивіться, це чергова фейкова справа СБУ. Чергова фейкова. Пам'ятаєте, там Бабченко вбивали, ніяк бити не могли. Там Ілью цього прикордонника російського, що перейшов на українську сторону, його щось там вбивали. Коротше, в них, за того, що в них немає справжніх результатів,
справжніх результатів, їм треба щось зробити. Ось вони зробили, бо всі, хто слідкує за нашою діяльністю, за моїми етерами, прекрасно знають, що немає у нас і не може бути ніякої зброї, ніякої... я взагалі в шоці, якась вибухівка, наша нам вибухівка, я не розумію цього. Вона небезпечна, з нею небезпечно взагалі поруч знаходитися. Нашу вона треба, розумієте? Якісь ці громадяни Росії. Потім ми зробимо офіційну заяву на сторінці закордонних частин Української повстанської армії відносно заяви СБУ. Що робити, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, не знаю, я буду записуватися на прийом до сенатора Джефа Флейка від Аризони. Обговорювати з ним ситуацію. І не знаю, може в суд треба подавати, мабуть. Ну, я думаю, що треба подавати за паплюження честі та гідності американського громадянина, яке СБУ намагалося перед цим вбити, да не получилося. Я думаю, що треба щось робити, бо розумієте, коли якась журношлюшна, незрозуміла там .ua.ru, там щось десь через 10 доменів, коли вони щось кажуть, це одне. Но коли прес-служба СБУ починає називати американського громадянина, якого є доступ повний на стратегічні об'єкти, якого тут перевіряли по 100 разів, по 1000 разів перевіряли справжні спецслужби, як ФБР, да? Агентство національної безпеки Сполучених Штатів Америки, Homeland Security Department. Це дуже серйозні організації, які не балуються, які, вибачте, контролюють всі електронні якби комунікації у світі. І вони до таких висновків не прийшли, а наше браве СБУ прийшло до висновків, що російський агент, ну, тоді я обов'язково зроблю сповідь російського агента. Ну, а що робити? Розкажу все, обіцяю. Розкажу все. Сподіваюся, що адекватним людям підніму настрій, а дебілам воно взагалі нема ніякого. Ну, уродження – це рев. Координувалися угруповані громадянином США Рустамом Ташбаєвим, уродженцем Росії. Так, да, я ж про це і кажу. То я зроблю сповідь Іванова Івана Івановича, цього російського розвідника. Ну, тобто мене. Я все розкажу. І про пластичні операції, і коли, як мене вербували, все розкажу. Сповідь буде справжня. От. Ну, щоб підняти трошки ваш дух, не падайте, не падайте. Єдине неприємне, якби, наслідки цього всього, це те, що, за моїми даними, двох з легіонерів зараз утримують під вартою. Зробили з них якийсь, я не знаю, терористів, бандитів, щось таке. Пояснюю, що ніякої зброї ні у кого бути не могло, тому що було чітко і суворо наказано не мати навіть якогось там пекаля, який стріляє пробочками, знаєте, дитячий такий був, я пам'ятаю, за 40 копійок такий, дві штучки тягнеш, да, пробочку і стріляєш. Водний пістолет було заборонено мати, а вони познаходили там цілі арсенали, ну так смішно. Далі вони приписали якісь російських громадян в лавах УНА. У нас, чого вони не знали, у нас дуже специфічна процедура розгляду заяв на вступ людей, які мають інше, аніж українське громадянство. І в лавах УНА немає жодної людини, яка має, наприклад, російське громадянство або громадянство будь-якої іншої країни, окрім України. Я вже мовчу про якесь там Придністров'я, я навіть не знав, що воно існує по сьогодні, це Придністров'я. Якийсь там цих ДНР, ЛНР, все, що не визнано Америкою, звісно, не визнається закордонними частинами УПА, які працюють в співпраці з спецслужбами американськими. І я впевнений в тому, що вони визнаються патріотами із лав Української національної армії. Тобто вся ця маячня, я так трошки пробігся очами, я зроблю обов'язково детальний розгляд,
детальний розгляд анатомії цієї брехні. Як вони по НКВС-ки. Це навіть, розумієте, я коли на це подивився, от вчора трошки поміркував, навіть КДБ собі такого не дозволяло. Це чисто 30-ті роки НКВС. За стилістикою, розумієте, стилістика і методи роботи. КДБ, я вам пояснюю, що робило КДБ. В часи цих, да, застоя цих, або золотих років Радянського Союзу. КДБ завжди, по-перше, навіть цих дисидентів, як малих дітей, вони з ними вошкались, вони з ними там воспитательну цю роботу проводили, вони там їх попереджали, вони їх там просили, проводили співбесіди. Будь ласка, там не кажіть нічого на Брежнєва, да, не кажіть нічого на нашу радянську батьківщину, нашу мирну Україну. Да, бо у вас будуть проблеми. Отак от велась робота КДБ. КДБ чітко будь-яку корупцію припресикало і завжди все докладало. Єдине що, найвища верхівка партійна Радянського Союзу, КДБ, була чітка установка, якщо щось накопали, це все передається через цього голову КДБ СРСР, передається в цей пленум цього Верховної Ради СРСР, чи що там. Ну, там, де вони все сиділи і гуртом вирішували. Бо після Сталіна і після Хрущова все ж таки вирішувалося це гуртом вже. Вже була, якби, така, як це, колегіальне правління країни. КДБ собі таке не дозволяло. КДБ. Те, що зараз дозволяє собі СБУ. За методами інформаційного впливу на населення за методами своєї роботи. Це просто, я дивлюсь на це все. Так, зачекайте. Тут чогось все розділяється. Ну, мені треба, мабуть, триматися правіше. Так, ну ясно. І тут хтось на Форді Мустанг залетів. Якийсь трак. Із-за цього вся затримка. О! Я все це буду розбирати, я буду робити офіційне. Да, пленум Центрального комітету цієї партії, чи що це? Я буду робити офіційну заяву на закордонних частинах, я буду робити гумористичну сповідь Іванова Івана Івановича, російського розвідника. Ну, за даними ефективної праці і сенсаційного розслідування високими спеціалістами, дуже чесними людьми з СБУ. Я це обов'язково зроблю. Ви знаєте мене, я не втримаюсь. Далі, з приводу адвокатів. Я написав групу модераторів, будь ласка, хто там знаходиться, дайте раду, будь ласка, з цими адвокатами. Багато людей звертається, які є юристами, які пропонують допомогу. Далі, немає розмови ні про яку безкоштовну допомогу, бо всі ці безкоштовні справи закінчуються, як правило, не дуже добре. Да, на жаль, ця влада той з нас гроші, навіть таким засобом. Но ми будемо, якщо треба, збирати гроші, оплачувати роботу адвокатів. Будь ласка, шукайте нормальних, які мають доступ до так званої державної таємниці. Це чим постійно СБУ в всіх своїх справах прикривається. Пояснюю, я в СБУ вже подавав суд за те, що мене, вони там написали, видворили з України. Коли мене хто видворяв? Ну, ви можете надати якісь документи, якісь, я не знаю. Щоб мене видворити, це ж треба, щоб якась процедура відбувалася, правильно? От, мене один раз не пустили, коли я просто не взяв з собою свій український паспорт. У мене був американський паспорт, дівчинка на кордоні мене спитала, в тебе є якийсь інший паспорт? Я кажу, немає, залишив, бо я вилетів з Нью-Йорка, а паспорт залишився в Фініксу. Вона каже, ми не можемо тебе пустити, бо там у нас в комп'ютерній системі щось написано. Я кажу, що там у вас написано? А там написано, що тебе депортували. Я кажу, мене ніхто ніколи не депортував. Вона каже, не знаю, дзвоніть тоді, ось там вас зараз там
розмістять, ми зараз протокол складемо. І дзвоніть там в Київ комусь, бо були такі випадки, що ми не мали права пустити людину, потім людина кудись дзвонила і там все з'ясовувалось і пускали. Ну ми з'ясовували, всі там, хоч Наливайченко вже було звільнено, всі там повні штани гівна цих СБУшників, кожна боїться будь-якої відповідальності. Хтось робив службову фальсифікацію, вніс в комп'ютер, начебто мене було депортовано. А якщо будь-кого депортовано з України, то тоді автоматично такому іноземцю не в'їзд. При цьому вони забули, що українця депортувати з України не можна, да, порушили Конституцію України. І українця, це не має значення, в мене є паспорт чи нема. Ось я, ось то я є, піднімайте свою датабазу. Мене, може, паспорт 5 хвилин назад вкрали, правильно? Але я де-факто громадянин України. Ви не можете мене не пустити в Україну. Тобто вони двічі порушили Конституцію України і зробили службову фальсифікацію. Це, ну, як мінімум. Це, ну, розумієте, це першокурсник юридичного факу в цьому, в Сполучених Штатах, одразу тільки за ці три моменти схопиться і доведе діло до перемоги в будь-якому суді. Зрозуміло, да? Тобто, ну, взагалі, яка там професійна честь, яка там якийсь престиж організації, про що казати? Служба брелків України, все. Ну, і оцею заяву перед виборами, оце треба так було прогнутися перед начальством, перед Петією, так треба було прогнутися. Нашу організацію, яка заявила про те, що ми досить пасивно відносимося до цих виборів. Купа людей взагалі не збирається, включно мене, в них приймати участь. Всім іншим, хто в наших лавах, я кажу, я не кажу там про вплив на населення, я кажу про хто в наших лавах, всім іншим ніхто не забороняє вчиняти і голосувати, як їм подобається, хочеш за того. Ну, якщо ти за Петю підеш голосувати, то, звісно, будуть тоді питання, що ти в наших лавах робиш, це зрозуміло, так? Да? І цю організацію, яка настільки прохолодно ставиться до цих виборів, вони вирішили оголосити, що саме ця організація шатун якийсь на ці вибори готує. Ну, я так сміявся. Тобто, ви розумієте, ніяких опцій ми їм не дали. Ті оці обличчя, що там хтось затриманий, якесь Придністров'я, це все друзі цього одного нашого колишнього, не дуже розумного Яші Осташа. Це Яша Осташ там ходив і залицявся з СБУшниками, а вони його по головці гладили і казали, ну ми ж вам співчуваємо, ми ж вам те, а саме збирали, з ким він там дружить, і це якісь його друзі там чи хто. Ніколи ці люди в лавах нашої організації не були, легіонерами вони не є, ніякого відношення до Української національної армії не мають і не мали. Легіонерам, повторюю, заборонено мати будь-яку зброю, там, боєзапаси, вибухівки, якісь там страшні гранатомети вони нафотографували. Це все заборонено мати легіонерам, взагалі, в day possession, тобто володіти цим, десь ховати, десь в руки брати заборонено, ну про що казати. Заборонено пальцем торкатися, бо відбиток пальця залишиться, розумієте? Легіонери мають право лише і виключно мати зброю, яка є легально зареєстрованою в державних органах України згідно законодавства України. Ну ми не маємо права людям заборонити це мати, так же як і СБУ не може заборонити людям це мати, або МВС, або якийсь Петя, або якийсь Вася. Ніхто не має права, якщо є такий закон, який дозволяє людям мати, наприклад, мисливську зброю. Для цього треба піти отримати дозвіл, да, пройти там медкомісію. Ну, я так не знаю, як це робиться у вас, просто я кажу, як я чув. Да? З цим дозволом прийти в мисливський магазин, придбати цю зброю, то яке право я, наприклад, маю людям заборонити, сказати, знаєте що, йдіть, щоб нас не скомпроментувати, йдіть це продавайте, всього позбавляйтеся. Ні, людина може, їй справді подобається мисливство, або людина хоче захистити свою домівку від бандитів. СБУ ж не прийде, не захистить, поліція не прийде, не захистить, поліція лише складе протокол, порахує скільки трупів, да, і все. Я не можу людям це заборонити, тому якщо люди мають легальну зброю,
то не треба маніпулювати і писати вилучений там карабін, карабін мисливський, стільки-то набоїв, вилучені. Зачекайте, а чого ви не пишете, що це у людини є дозвіл? Або пишіть, вилучена зброя, на яку у людини не було дозволу. Тоді це буде, ні-ні, ви ж це не напишете. Чому? Тому що у людини на цей карабін є дозвіл, да? Від влади України, від держави Україна. І ви просто, щоб попугати Петю, бля, мені Петю вже жалко, я тут от їду зараз в Вашингтоні, да, і порівнюю Петю, да, з там, з Трампом або, ну, з якимись нормальними, серйозними людьми. Мені Петю жалко, бо шкода, його зашугали. Цей Грицак його шугає постійно. Він постійно йому каже, ти бачиш, ми чергову терористичну організацію розброїли, дивись, дивись, там проти тебе якісь там гранатомети, там вибухівки вже готували. Я не можу. Я думаю, що я правий в цій ситуації, тому що Петя дуже посивів за останні роки. Ви думаєте, чого? Ну, про хобота розказують, що він посивів. Ой-ой-ой, так, вибачаюсь. Мені треба перебудуватися, так правильно казати, так? Да? Якщо треба ряд поміняти. Будемо тут стояти, тут вже на якійсь платній дорозі. Де я знаходжусь? З цим Петею. З цим Петею, з цим Васею, да? Петя Порошенко і Вася Грицак. Це якийсь капець з цими людьми. О. Ну, коротше, я думаю, що Петя посивів за ці роки, бо його оці Грицаки та інші Авакови постійно лякали, що за ним прийдуть, його зараз якісь патріоти заберуть, або взірвуть, або щось ним зроблять. І Петя посивів, бо, ну ви уявляєте, кожної ночі боятися, йти лягати спати і боятися, що за тобою прийдуть, офшори позабирають, все позабирають, це ж, ну яке ж серце хазяйське таке витримає, розумієте? Так що, друзі, вибачте, працюю, під'їжджаю, а мені залишилося вже зовсім-зовсім трошки, а машин тут купа, а тут купа якихось знаків, які мені трошечки не знайомі. А чому воно мені каже в лівій лінії стояти? Так що такі справи, друзі, давайте будемо допомагати тим, кого тримають заручниками і звинувачують в якихось страшних, нормальних, чесних людей, звинувачують в якомусь, я не знаю, екстремізмі, да? І в якійсь підготовці розхитувати вибори. Ну це таку версію. А ми все думали, чому вони оце перед виборами зараз роблять. А це вони, що під свою версію, що, ну, чим ще може налякати українське суспільство? Я впевнений, що його налякати нема чим, абсолютно. От. І оце вони придумали, що оці люди, вони там зараз щось будуть розхитувати. Так, друзі, добре, я стою на узбіччя. Бо мені треба з'ясувати, що робити далі. І куди ти лізеш, я не знаю. Зараз я тебе, да, від твоєї машинки нічого не залишиться, бо ти є ідіотка, яка не бачить, що їде 60 тонн, да, і така цвітомузика, як ялинка, і все блищить, і все тобі моргає. Ну, тобі треба поклопатися в носі. От, такі от справи, бачите, постійний стрес. От, я став, бо мені залишилося 2 мілі, а тут таке твориться, що капець. І я зараз подивлюся на мапу, подивлюся на годинник, з'ясую алгоритм, яким саме мені досягти результату, да, і привезти цю гусеницю на ту вулицю, яку зараз поліція повністю перекриває для мене і для іншого трака, який везе таку саму гусеницю, величезну, гігантську таку штуку. І це буде кран, і він будує тут новий торгівельний центр. Такі от справи. Друзі, до зустрічі. Не забувайте тих, кого система зараз намагається залякати.
фізично зламати. Я знаю одне, що ми їм те, що вони батька шести дітей, у котрого зараз народжується сьома дитина, що вони цього батька позбавили можливості бути присутнім при народженні, бути присутнім біля своєї жінки, коли це відбувається, і це відновлення йде нашого українського генофонду, і отаке відношення, от навіть по-людськи. Хто після цього буде мені казати, що СБУ, там є порядні люди, там нікого там немає. Нікого там немає. Я поясню. Те, що вони зараз роблять до Юрія Заболотнього, і при цьому всі люди, які не подають заяви про звільнення з СБУ, ви всі є покидьки, ви є непорядними людьми. Такого я ще не бачив. Для того, щоб зробити цей цирк, цей спектакль, щоб, ну ви ж не можете цей спектакль зробити після виборів, бо всі побачать, що під час виборів ніяка УНА нічого не розхитувала, ніякі гранатомети нікуди не стріляли, ніхто не закладав ніяку вибухівку, і ваша вся ця оця казочка просто розсиплеться, розвалиться. І тоді ви вирішили зробити це за три дні до виборів, щоб начебто цю свою радянську показуху, да, продемонструвати, що ви щось робите корисне, що ви от запобігли страшній угрозі, загрозі української демократії. В Україні 12-та. Дізнаємось новини разом з 24-м. Студії Кароліна Королі. І у цьому випуску про таке. Зірвати вибори за будь-яку ціну, а саме під виглядом націоналістичних військових формувань. Таке завдання в Росії поставили екстремістам, об'єднання яких СБУ викрила напередодні. Зірвати вибори під виглядом націоналістичних військових формувань Української повстанської армії та Української національної армії. Таке завдання в Росії поставили екстремістам, об'єднання яких СБУ викрило напередодні. Координувалися угруповання громадянином США Рустамом Ташбаєвим, уродженцем Росії. Під час обшуків співробітника СБУ виявили вогнепальну та холодну зброю, вибухівку, засоби зв'язку та військове спорядження. Крім того, слідство встановило, що у період оголошення військового стану екстремісти налагодили збір інформації про місця дислокації та маршрути пересування підрозділів ЗСУ, щоб вчинити диверсії та зірвати мобілізацію. Загалом у справі здійснили 16 обшуків, слідчі дії тривають. Залишайтесь разом з 24-м та бажаю вам тільки приємних новин. І з цим ви батька позбавили можливості бути біля його жінки, українця батька, патріота, біля українки жінки, яка народжує сьому дитину в цих нелюдських умовах, в які ви поставили українське населення. Цього вам, пан Грицак, хто там очільник вашої прес-служби? Хто очільник київського СБУ? Кожен СБУшник, який приймав участь в цій виставі, кожен, ми вас всіх знайдемо, ми це вам не простимо. Ви будете покарані за це, по людським законам, не по юридичним. По юридичним законам ви собі на пожиттєво там всі вже напрацювали. Но ми ще будемо вами займатися по людським законам, бо ви є гнобителі, гнобителі української нації. Ви є підараси з КДБ, організації, яка навіть не признана ще злочинною. СБУ є злочинною організацією, яка займалася багато років і продовжує займатися геноцидом української нації, знищенням українського генофонду. При цьому все це прикривається словами про руку Москви, про те, що ви з Москвою нев'єбенно боретеся, але чомусь ви Роттердам Плюс нічого зробити не можете. Чомусь за Ахметовим ви нічого зробити не можете. Чомусь справжньою рукою Москви, Медведчуком, ви його ще охороняєте, коли він на приватному джеті прибуває в аеропорт Бориспіль. І не даєте нікому підійти і дати йому хоча б підсрачника. То ви є промосковські НКВСні підараси. І з вами буде вчиняти українська нація і справжні українські націоналісти. Ні, не такі, як я, виховані якісь там, да, мене неадекватним. Я дуже адекватно до вас ставлюсь. Ні, прийдуть люди, яких ви ображали, і от тоді ви побачите, що таке лють української нації. Тоді ви побачите,
чим українці відрізняються від ваших братів росіян. Бо ви підараси, у вас 20% там лише розмовляє українською мовою. Ви українську мову опанувати в своїх їбучих СБУшних кабінетах не здатні. Бо ви є москальські чмошники. Москальські чмошники. Половина з вашого керівництва народилася в Радянському Союзі, закінчила московські всі КДБшні заклади. Вербували вас ще коли ви студентами були. І ви членососи. Смоктали члену цієї Москви і продовжуєте її смоктати по сьогодні. Деякі з вас одразу переметнулись, а деякі ще залишилися, бо ще є що грабувати. Ще не все роздеребанили. З вами, підарасами, ми будемо розбиратися по всім фронтам. По легальному. Зараз буду зустрічатися з сенатором. Будемо вирішувати, що робити з цією їбучою злочинною організацією, яка де тільки не є якесь вбивство українського патріота або якась посадка, там СБУ рило постійно намальовано. Постійно там рило СБУ. А де є якась падла корупційна, що сидить там мільйони, Шуфрич якийсь. У Шуфрича 300 майже мільйонів доларів наколюдував. У того, там щось СБУ не чутно і не видно. Бо відкупилися. Бо ваші генерали ставлять готельні комплекси. Як в Україні, як в Західній Україні, так і в Європі. То ми це все закінчимо. І тому ви засяли і почали на нас щось тут гнати. І зробили за абсолютно невинних людей, абсолютно мирних, що всі були такими екстремалами, як Ташбаєв та Заболотні. Або екстремістами. Бо щось ми нікого не вбили, нікого не повісили, нікого на допит не повели. А це робите ви. Щоб всі були такими, повторюю, екстремістами, як ми. Ти бачиш, яке падло? Пригрілася вона. Пригрілся цей Вася Грицак. Йому сказали в один день, ти життям відповідаєш за життя українського громадянина Івана Бубенчика. Воно накупило лагубку. Слухай, ти, щур, ти згадай, як Парасюк тебе хуїсосив. Ти згадай, як він тебе нахуй посилав за то. Як ти там пиздів, що не зрозуміли якісь депутати з незрозумілими стволами. Як тебе Парасюк на місце поставив? Згадай, Вася Грицак. Чмо? Підар кончений. Який ти нахуй українець, ти чмо, запроданець московський, блядь. П'єте, блядь, сосеш і лижеш. То згадай, як тебе Парасюк на місце ставив. Що ти, залякав вже Володю? Ну трошки залякав, да, ти батька взяв, блядь, і підвісив за яйця з якоюсь своєю черговою кримінальною справою. По поваленню державного устрою України. Якого державного устрою? Да ви, підараси, все грабуєте? Де ви, підараси, все грабуєте, і вам за це нічого ніхто зробити не може. Бо ви є влада, у вас монополія на насильство, у вас СІЗО, у вас в'язниці. Ти бачиш, як ми влаштувалися в цьому житті? Це піздець якийсь, і нічого не робиться. А тут екстреміст, сука, терорист гусеницю везе, щоб щось створити, щось побудувати, щоб користь людству була. А воно сидить там, підараси СБУшники, 50 мільйонів доларів бюджет річний. Підараси, ви що, охуєли там, блядь? Де боротьба з корупцією, блядь? Де повернення територій українських, блядь? 50 мільйонів доларів вам дає українське населення щорічно. На що? Щоб ви фейкові репорти таки робили, блядь? Щоб ви розказували, де я народився? Вася Грицак, хуїсос йобаний, я в тій же країні, де й ти народився, під назвою Радянський Союз. Підар ти кончений, блядь. Я не так, як твій підар Клімкін закінчував російські, блядь, виші. Я пішов з вишу, який міг стати російським, він був радянським, коли я в ньому був. Коли Союз розвалився, твій йобаний Клімкін вчився в Москві. Ваш йобаний Тетерук закінчував, блядь, російське вчилище, приймав присягу, блядь, Російській Федерації, блядь. Офіцером був Російських Збройних Сил.
А Рустам Ташбаєв, який не зрозуміло де народився, послав їх нахуй, поїхав додому в Україну. І ви мені будете розказувати, які ви нахуй патріоти. Та ви підараси кончені. Кончені ви підараси. Ви зараз розпочали міжнародний скандал. І американці до моїх матів ставляться нормально, не переживайте. Бо вони теж матюкатися вміють. Зараз буду на вас суд подавати за честь та гідність, бо ви підараси, мене знову обрехали, бо у вас більш нема іншого виходу. Ви відчуваєте, як ця удавка навколо вашої шиї затягується. Не будете ви красти і брехати безкінечно. Ми цьому покладемо кінець. Ми, українська нація, люди, які... Хто може не народився на теренах України, але виріс на теренах України? Хто поважає українську культуру? Для кого герої Бандера та Шухевич? Та півмільйона бійців, які віддавали своє життя, щоб сьогодні ви, підараси, не крали і не брехали. А вони життя своє віддали, а ви, підараси, брешете та крадете. Тому це наш обов'язок за тих, хто тоді загиб, вас, підарасів, прищучити. І ми вас, підарасів, прищучимо, блядь. Якщо Ташбаєв до кінця не доведе, це доведуть до кінця інші нормальні, порядні люди. Бо ви є підарасами. Йобані СБУшники, йобані МВСники, блядь. Ви своїх порядних тих 10%, що в ваших лавах є, зачморили, зламали, кого вигнали з організації, поперли, блядь. І тільки підараси у вас приживаються там. Бо підарас біля підараса лиже сраку і сосе члену підараса. Ось чому весь вас державний факін устрій, блядь, заключається. При цьому всіх треба обрехати і пограбувати. Не буде вашої перемоги, буде наша перемога. Ми ще нічого не розхитували. Ми ще нічого не робили. Ми взагалі ще нічого не робимо, ми тільки організовуємося. І організація буде продовжуватися. А потім ми почнемо щось робити. І про це ви від мене, неадеквата і екстремала, слова не почуєте. Ви будете бачити тільки наслідки. А я буду жартувати в прямому етері з Вашингтон ДІСІ. Буду жартувати і сміятися над вами. А ви, щури, будете стяти і всиратися в свої штані. Я це вам обіцяю. Ви будете стяти. Ви будете стяти, ви будете ходити і озиратися. Я обіцяю вам це. Команду ФАС ще ніхто не давав. Но ви самі на це йдете. Добре? Вася Грицак, мені тебе дуже шкода. Бо жити кінець свого життя в постійному страху дуже-дуже важко. Ти знаєш, я живу своє життя, і хоча мені багато і погрожують, і все, але в мене нема страху. Знаєш чому? Бо в мене може заклинити підшипник переднього колеса, коли я оверпас в Пенсільванії їду, да? І там майже кілометр падати у прірву. Я постійно ризикую своїм життям. Я так настільки до цього звик, що я не звертаю на це уваги. А ти, підарас, ходи і оглядуйся. Ходи, підарас, ФСБшний, промосковський. Жополіз путінський, ходи і озирайся, тому що я тобі гарантую, ти будеш... Залишайтесь разом з 24-м та бажаю вам тільки приємних новин.